Так починається день в країні добра. І ми запрошуємо вас провести цей день разом з нами. В нашому центрі особливі діти, тому для них створені особливі умови. Кожен клас має спеціальне обладнання, яке допомагає високофаховим спеціалістам проводити корекційно-розвитковий освітній процес, навчати дітей всім наукам і забезпечувати загальну середню освіту. Комунальний заклад «Навчально-реабілітаційний центр «Країна добра» Черкаської обласної ради» – це багатопрофільний та багатофункціональний заклад обласного підпорядкування. Ми розпочали свою роботу з 1 січня 2015 року. І з того дня наш заклад охопив освітніми та корекційно-розвитковими послугами більше ніж 300 дітей з усіх куточків нашої Черкащини. До закладу зараховуються діти з досить складними нозологіями. Це і порушення слуху, це і дитячий церебральний параліч, порушення інтелектуального розвитку, синдром Дауна, розлади аутистичного спектру, тяжкі порушення мовлення. Але це не стає на перепоні для розвитку і для навчання наших дітей. День дітей дошкільного відділення проходить надзвичайно насичено. Адже, крім загальнонавчальних занять, у дітей ще відбуваються корекційно-розвиткові заняття. Тут проходять і заняття з розвитку залишків слуху, і заняття з розвитку мовлення, і лікувальна фізкультура, і музично-ритмічні заняття. В результаті наші діти освоюють майже всі загальнонавчальні дисципліни. Нашому центру пощастило взяти участь у грандіозному проєкті президента України «Велике будівництво». В результаті ми отримали цей чудовий спортивний зал. Тут наші діти займаються спортом, тут наші діти вивчають нові спортивні дисципліни і, безумовно, мають великі спортивні досягнення. Участь у програмі президента України «Велике будівництво» дозволив отримати новий сучасний освітній заклад. Подивіться на цей чудовий простір. Ми тут вчимося, ми тут розвиваємося, ми тут отримуємо корекційні послуги, ми тут стаємо лідерами, ми тут просто живемо. Ми почуваємо себе тут чудово. Навчально-реабілітаційний центр «Країна добра» завжди відкритий до спілкування і співпраці. Ми з радістю ділимося своїм досвідом і надбаннями, тож запрошуємо вас до нас у центр.